Тенерифе здається ідеальним островом для відпочинку. Але скільки насправді коштує поїздка сюди? Ми провели на острові 8 днів, орендували авто, їли в кафе і ресторанах, купували продукти, відвідали купу розваг та дослідили увесь острів. У цьому відео покажемо реальні ціни на Тенерифе. Скільки коштує житло, авто, бензин, їжа, супермаркети та чи реально тут відпочити бюджетно. І головне, скільки потрібно грошей саме вам для пари, компанії чи самостійної подорожі. Тому не перемикайтесь, підписуйтесь, а ми починаємо. І почати треба з найбільш болючого. Перше, без чого Тенерифе просто не станеться, це переліт. Ми летіли з Варшави до південного аеропорту Тенерифе, і переліт туди-назад коштував нам 370 євро з людини. В цьому у нас маємо включений багаж 20 кілограмів, а сам переліт триває приблизно 6 годин. Але тут важливий момент. 370 євро – це не універсальна ціна для всіх. Вона дуже залежить від місця, багажу, аеропорту, дня тижня і того, наскільки рано ви купуєте квитки. І ось перший лайфхак. Перевіряйте не тільки конкретні дати, а й гнучкий календар. Ми найчастіше шукаємо перельоти через Skyscanner, тому що там можна не прив'язуватися до одного дня, а подивитися, коли реально дешевше летіти. Якщо ваші дати не жорсткі, іноді різниця між двома сусідніми днями може бути дуже відчутною. Але є ще один варіант, про який багато хто забуває – чартерні перельоти. Саме так ми знайшли наш квиток. Приблизно за тиждень до вильоту ми перевірили пропозиції польської турфірми Rainbow і знайшли чартерний переліт на Тенерифе за 370 євро з людини туди-назад вже з багажем. І це важливо. Бо навіть коли білети від авіакомпаній на перший погляд виглядають дешевими, то коли ви додаєте багаж, вибір місця або інші доплати, фінальна ціна може бути такою самою або навіть вищою. Тому, якщо ви шукаєте квитки на Тенерифе, перевіряйте 3 варіанти. Перше – Skyscanner з гнучкими датами. Друге – сайти авіакомпаній напряму. І третє – чартерні рейси від туроператорів. Особливо, якщо ви можете летіти за кілька днів або за тиждень. Бо саме на таких рейсах іноді можна знайти дуже хорошу ціну вже з багажем. А тепер переходимо до другого великого пункту – житла. Ми 5 років підряд їздили на Тенерифе і перевірили усі можливі варіанти. І тут дуже важливо одразу зрозуміти одну річ. Тенерифе може бути як відносно бюджетним, так і доволі дорогим островом. Все залежить від сезону, району, типу житла і того, чи їдете ви самі, парою, сім'єю або компанією. Цього разу ми жили в районі Playa de las Américas. Це один із найпопулярніших туристичних районів на півдні Тенерифе. Саме тут багато готелів, апартаментів, ресторанів, барів, магазинів, пляжів, серф-шкіл і загалом усього, що потрібно туристу. Тобто, якщо ви хочете жити там, де все поруч, де є набережна, пляжі, вечірнє життя і зручна локація для старту по острову, то Playa de las Américas справді дуже зручний варіант. Але за зручність, як завжди, треба платити. Запрошую вас до нашого оазису, де ми будемо тут ночувати 8 ночей. І почну відразу від того, що вас цікавить найчастіше, це ціна. На 8 ночей нам апартамент коштував 1300 євро. Це на 4 людини, оскільки ми поїхали не самі, а з друзями. І тепер давайте порахуємо нормально. 1300 євро за 8 ночей – це приблизно 162,50 євро за ніч за весь апартамент. Якщо розділити цю суму на 4 людини, виходить приблизно 40-60 євро з людини за ніч. За 8 ночей – це 325 євро з людини за все проживання. І ось тут якраз видно, чому на Тенерифе дуже вигідно їхати компанією. В принципі, як і всюди. Бо якщо ви їдете вдвох і берете схожий апартамент, то ця сама сума вже ділиться не на 4, а на 2 людей. Тобто житло може вийти приблизно вдвічі дорожче за людину. А якщо їдете компанією, родиною або друзями, то апартаменти з кухнею стають набагато вигіднішими, ніж готель. І якраз бонус – у вас є кухня. Для нас це було дуже важливо, бо ми не хотіли щодня їсти в ресторанах. На Тенерифе є багато супермаркетів, є локальні ринки, тому іноді можна приготувати сніданок або вечерю вдома і реально зекономити. Особливо, якщо ви подорожуєте не на 2-3 дні, а хоча б на тиждень. То де шукати житло на Тенерифе?
Америки тут не відкрию. Найчастіше це Booking або Airbnb. І ще одна фішка, про яку я вам зараз розповім. Але важливий момент. Перевіряйте спочатку обидві платформи, бо ми помічали, що ті самі апартаменти на Booking іноді можуть бути дешевшими, ніж на Airbnb. І є ще один секретний варіант, яким скористалися ми. Локальні групи у Фейсбуку. Наприклад, спільноти типу «Українці на Тенерифе». Там теж можна знайти житло напряму або через людей, які живуть на острові. І тут важливо бути обережним. Перевіряйте людину, просіть додаткові фото чи відео житла і точно не переказуйте всю суму наперед незнайомим людям. Наступне важливе питання, яке найчастіше задають в коментарях – де жити – на півдні чи на півночі Тенерифе. Якщо коротко, південь – це про більше сонця, теплішу погоду, пляжі, ресторани, курорти, бари і уся туристична інфраструктура. Саме тому ми обрали південь, бо для першої або активної подорожі це реально дуже зручна база. Північ теж неймовірно красива. Там більше зелені, старих містечок, локальної атмосфери і менше курортного вайбу. Але погода там частіше хмарна, може бути прохолодніше і вологіше. Якщо вже обирати північ, то рекомендую розглянути вам місто Пуерто-де-ла-Крус. Тому, якщо ви їдете вперше і хочете сонце, пляжі та зручний старт для поїздок по острову, я б дивилася на південь. Якщо хочете спокійніший і більш локальний відпочинок, можна розглядати північ. Ми жили на Плая де лас Америкас. Це не дешевий район, бо він дуже популярний і туристичний, але великий його плюс – зручність. Якщо хочете зекономити, можна шукати житло не в самому центрі Плая, але дивитися на інші райони на півдні. Наприклад, Лос Крістіанос, Коста Адехе, район Лос Гігантес чи менші містечка. Але тоді обов'язково перевіряйте, чи буде вам зручно добиратися до пляжу та магазинів. І ще один варіант – столиця острову Санта-Крус. Якщо вам хочеться більше вайбу міста, місцевого життя, ринків і менш курортної атмосфери, можна розглядати і його. Але пам'ятайте, що Санта-Крус – це портове місто, а не класичний пляжний курорт. Зате приблизно за 20-30 хвилин їзди звідти знаходиться відомий пляж Лас Терасітас із золотим піском із Сахари. Тому для тих, хто хоче поєднати місто і пляж, це теж може бути цікавий варіант. І, до речі, про цей та інші пляжі ми детальніше розказали та показали у нашому великому випуску про Тенерифе. Перейдемо до транспорту. На Тенерифе є основні два варіанти пересування – оренда авто або автобуси. І тут питання, чи можна відпочити на Тенерифе без машини? Можна. Автобуси тут називаються гуагуас, а головний перевізник – Тіцца. Ними можна доїхати до багатьох популярних місць, а також до аеропортів і більших міст. Якщо плануєте їздити автобусами кілька разів, варто придбати картку TEN+. Денний проїзд коштує 10 євро і дає безлімітні поїздки автобусами і трамваєм по всьому острову протягом 24 годин. Є також проїзний на 7 днів за 50 євро. Фізична картка коштує ще 2 євро. Її можна купити в автоматах, на автостанціях Тіцца, у кіосках і точках продажу. Або можна скористатися застосунком TEN+ Movil. І ще один лайфхак – якщо ви плануєте відвідати Сіам Парк або Лоро Парк, обов'язково перевіряйте трансфери від самих парків. До Сіам Парк із півдня є безкоштовні шаттл-баси для відвідувачів із Коста Адехе, Плая де лас Америкас і Лос Крістіанос. На сайті Сіам Парк є повний список зупинок, звідки саме вони відправляються. Автобуси курсують щодня приблизно з 9 до 18, а маршрут повторюється орієнтовно кожні 40 хвилин. З Лоро Парк ситуація інша. Це не безкоштовний шаттл, а платний організований автобус із півдня острова або з Лос Гігантес, який треба бронювати окремо. Трансфер коштує 21 євро від дорослого, дітям від 3 до 11 років 17 євро, а дітям до 3 років безкоштовно. Автобуси – це дешевше, але менш гнучко. Треба підлаштовуватись під розклад, пересадки і час повернення. Але якщо ви хочете побачити справжній Тенерифе, а подивитись там дійсно є на що, тоді авто дає вам набагато більше свободи. Наше авто ми брали у нашого знайомого, так як ми згадували у повному випуску з подорожі. І ось наша автівка – це Opel Mokka, гібрид в автоматі 145
кінських сил. Яке коштувало 250 євро за 8 днів. Тобто це приблизно 31 євро на день за машину. Якщо ви їдете вдвох, це вже приблизно 15-16 євро з людини. А якщо вас четверо, це 8 євро з людини на день. І тут знову видно, чому компанію на Тенерифе подорожувати вигідніше, бо авто, як і житло, ділиться на всіх. У високий сезон така модель або подібний клас авто може коштувати орієнтовно 250-350 євро за тиждень, залежно від дат і доступності. Менші авто можуть бути дешевшими, інколи від 150 євро за тиждень. Але актуальну ціну краще завжди уточнювати перед бронюванням, бо вона дуже залежить від сезону. Щодо доріг. Загалом на Тенерифе їздити комфортно. Основні траси хороші, навколо острова є зручна дорога, а між популярними містами легко пересуватися. Але є один нюанс – серпантини. Якщо ви їдете в Маску, на Тейде або в гори Анага, там уже будуть вузькі гірські дороги, повороти, підйоми і спуски. Особливо по дорозі на Маску бувають складнощі, аби розминутися з автобусами. Тому якщо ви не дуже впевнено почуваєтесь за кермом, краще не планувати такі маршрути на перший день після прильоту. Але загалом нічого страшного там немає. Просто їдете спокійно, не поспішаєте і не намагаєтесь обганяти місцевих, які знають кожен поворот із закритими очима. До ціни оренди авто обов'язково додаємо бензин. Станом на 2026 рік бензин 95 на Тенерифе коштує орієнтовно євро 30, євро 50 за літр, а дизель приблизно євро 45, євро 60 за літр, залежно від заправки. Ми їздили дуже багато, щодня, по різних частинах острова, і за всю поїздку на бензин у нас пішло приблизно до 200 євро. Тобто, якщо ви плануєте активну подорож на 8 днів, я б заклала на пальне приблизно 150-200 євро. Якщо будете їздити менше, витрати менше. І ще одне – уважно зі швидкістю та паркуванням. В Іспанії штрафи за перевищення швидкості можуть бути від 100 до 600 євро, залежно від перевищення. А з паркуванням правило просте. Білі лінії зазвичай можна, жовті краще не ставати. За неправильне паркування можна отримати штраф приблизно до 200 євро, а іноді авто можуть і евакуювати. Тому на Тенерифе авто – це велика свобода. Але закладайте не тільки ціну оренди, а й бензин, паркінги та потенційні штрафи, якщо неуважно дивитися на знаки. Переходимо до одного із найприємніших пунктів бюджету – їжі. На острові можна харчуватися доволі бюджетно, а можна дуже швидко розігнати витрати. Все залежить від того, де ви їсте. Якщо у вас є кухня, супермаркети реально допомагають зекономити. Вода, яйця, хліб, йогурт, сир, фрукти, овочі, щось на сніданок або просто вечерю – це краще купувати в магазині чи на локальному ринку. Базовий кошик для 2 людей на 2-3 дні може вийти приблизно 30-50 євро. Для компанії з 4 людей закупи на кілька днів будуть десь 70-120 євро, залежно від того, що саме ви купуєте. Ми, наприклад, заїжджали на фермерську плантацію біля плаї. На наш прекрасний вечір такий кошик фруктів та овочів з морозивом і ще така полуничка вийшла разом 26 євро. Але, звичайно, на Тенерифе варто пробувати і локальну їжу. Наприклад, традиційна канарська кава – у маленьких містечках її можна знайти приблизно за 2 євро, а в туристичних районах та сама кава коштує вже 4-5 євро. І це головне правило. Чим ближче ви до пляжу, набережної або популярного туристичного місця, тим буде дорожче. Для орієнтиру по ресторанах. Кава 2-5 євро, десерт 4-7 євро, сніданок у кафе 8-15 євро, основна страва 12-20 євро, морепродукти 15-25 євро, класична паелья з морепродуктами на компанію від 2 осіб коштує 30-45 євро, келих вина 3-6 євро, коктейль 7-12 євро. Ще один із чудових варіантів – локальні ринки. У Санта-Крузі ми були на ринку Меркадо де Нуестра Сеньора де Афріка, де можна купити продукти, сири, рибу, морепродукти і поїсти прямо на місці. Ми там з'їли свіженьке севіче з тунця, креветки і місцеве вино. Севіче коштувало 14,50. Загалом 4 вина, севіче та креветки коштували нам 42,50 євро. Обов'язково подивіться про це в нашому великому відео про Тенерифе, бо це було дуже-дуже смачно. А ще ми там розповіли, чому потрапили на цей ринок тільки з 5-го разу. А тепер короткий must-have канарської їжі, яку варто спробувати на Тенерифе. Скріньте собі, щоб не загубити. Перше – папас аругадас.
Маленька зморщена картопля, зварена в дуже солоній воді. Її подають із 2 соусами мохо – зеленим зазвичай з кінзою і часником, і червоним більш пікантним. Друге – queso asado – смажений канарський козячий сир. Часто його подають із соусами, медом або джемом. Третє – pimientos de padrón – маленькі зелені перчики, обсмажені на оливковій олії і посипані сіллю. Четверте – баракіто або запероко, так його називають на півночі. Солодка канарська кава зі згущеним молоком, лікером, кавою, молоком, корицею і цедрою. Цю каву знайдете практично у кожній кав'ярні на острові. П'яте – пескадо даль дія – свіжа риба дня. Це хороший варіант у прибережних містечках і ресторанах, бо вам часто просто пропонують те, що сьогодні свіже і було зловлено зранку. Шосте – тетітас канаріас. Невеличкі канарські пиріжки із тіста на основі гофіо, тобто традиційного обсмаженого зернового борошна, часто із курячою начинкою. Ця локальна закуска, яку варто спробувати для знайомства із канарською кухнею. Сьоме – платанос канаріос. Маленькі канарські банани, вони зазвичай солодші і ароматніші, ніж великі банани у Європі. І це один із символів Канарських островів. Восьме – соломіо. М'ясна страва з вирізки, часто свинячої або яловичої. Якщо хочете не рибу і не морепродукти, а щось м'ясне, це один із популярних варіантів у канарських ресторанах. І обов'язково дев'яте – місцеве вино у гуачінче. А що таке гуачінче? Слухайте далі, бо це один із найцікавіших форматів закладів на Тенерифе. На півночі в нас є дуже багато виноградників та виноробень, і люди тут повсюду виготовлюють своє вино та його продають. Але щоб його продавати, треба те щось закусити. І відповідно до того тут почали подавати до нього тапас і різні малесенькі закусочки. І саме завдяки цьому тут утворився унікальний вид закладів, який називається гуачінче. Гуачінче в основному знаходяться в будиночках та гаражах місцевих. І ми прибули до одного із них, і вона називається Каза Айо. І саме мені найбільше подобається в Гуачінче те, що тут взагалі немає туристів. Ми сюди їхали, не було жодної машини із ренталу. Тобто ти приходиш і бачиш тут тільки місцевих мешканців. Англійської менюшки тут немає, загалом меню тут немає, воно просто написано на дошці крейдою. А сам обід на 4 людини із літром вина, дуже великою кількістю страв та 2 десертами вийшов нам тільки 57-30 євро, що я вважаю дуже адекватною ціною порівняно до туристичних місць, бо в туристичному місці це могло би бути в 2 рази більше. Тому наш висновок по їжі такий. Найкраще на Тенерифе працює мікс. Частину часу – супермаркети і локальні ринки, кілька разів кафе або ресторан і хоча б раз гуачінче, щоб спробувати більш домашню канарську кухню. Так ви не переплачуєте щодня в туристичних місцях, але й не втрачаєте гастрономічну частину подорожі. Бо погодьтеся, приїхати на Тенерифе і не спробувати місцеву їжу – це вже трошечки злочин. У підсумку на їжу з ринками, кафе і ресторанами у нас вийшло приблизно 250 євро на людину. І ми майже щодня хоча б раз заходили в якийсь заклад, на каву, обід, ринок або ресторан. Тому це не максимально бюджетний варіант, але радше комфортний, коли частину їжі купуєте самі, але й не відмовляєте собі в локальних місцях. Тому на 8 днів я б орієнтувалася так. Економно – це приблизно 150-220 євро на людину. Комфортно, як у нас, приблизно 250-400 євро. А якщо ви обираєте ресторани щодня і без особливої економії, можете починати від 400 євро на людину. Тепер переходимо до пункту, який дуже легко недооцінити в бюджеті – атракції, розваги та екскурсії. Бо на Тенерифе можна просто ходити на пляж і дивитися красиві краєвиди, а можна додати аквапарк, виноробні, бананові плантації, човни до китів, серфінг, тейде і екскурсії. І саме тоді подорож стає набагато насиченішою, але й бюджет, звичайно, росте. Ми не встигли зробити абсолютно все, але ось кілька варіантів, які точно варто розглянути, якщо хочете побачити острів не тільки з пляжу. Один з найпопулярніших варіантів – Сіам Парк. Це величезний аквапарк на півдні острова, який визнано найкращим аквапарком у Європі. Квиток коштує 44 євро з людини, дітям від 3 до 11 років – 32. Додатково в самому парку треба врахувати камеру схову – це 7-10 євро, залежно від розміру. Другий відомий парк – Лоро Парк.
Це великий зоопарк і парк тварин у Пуерто-де-ла-Крус на півночі. Квиток коштує 44 євро з людини і дітям 32. Якщо ви плануєте відвідати і Сіам парк, і Лоро парк, є опція Twin Ticket. Це спільний квиток у два парки за 78 євро з дорослого і 57 євро за дитину. Тобто виходить близько 10 євро економії, якщо точно хочете потрапити у обидва місця. Ще один дуже канарський досвід – бананові плантації. Наприклад, екскурсія на плантацію, на якій ми були, коштує 14 євро. В цьому 1,5 години екскурсії з гідом і на кінець дегустація бананових смаколиків. Це дуже класний варіант, якщо хочете зрозуміти, чому на Канарах банани – це не просто фрукти, а ціла частина культури. Якщо хочете щось коротше і простіше, можна зайти в музей Каза дель Платано, тобто будинок бананів. Вхід коштує 5 євро. Це невеликий музей, де можна більше дізнатися про канарські банани та їхню історію на острові. Ще одна відома локація – парк із драконовим деревом Дель Драго у місті Іко де лос Віньос. Вхід коштує 5 євро. Саме там можна побачити найстаріше драконове дерево драцена, яке вважається один із символів Тенерифе. А якщо ви любите вино, варто запланувати дегустацію на виноробні. Ми, наприклад, пробували 5 вин за 10 євро на півдні в малотуристичній виноробні, яка називається Альма де Тревехос. В інших місцях ціна може доходити приблизно до 30 євро, особливо якщо це повноцінна екскурсія з гідом. Наступна окрема категорія – це морські екскурсії для спостереження за китами і дельфінами. Наприклад, 5-годинний круїз до кліфів Лос Гігантес із ланчем і плаванням біля пляжу ущелини Маска може коштувати 50 євро з людини. Є також більш камерні варіанти, наприклад, спостереження за китами на катамарані у маленькій групі до 10 людей із напоями та снеками. Такий формат коштує 65 євро. І тут для вас ще один маленький лайфхак. Якщо купуєте екскурсії в місті у порті, можете сміливо торгуватися. У нас був випадок, коли ми забронювали катамаран на двох за 50 євро з людини. І в результаті, крім нас, нікого не було, бо група просто не зібралася. Тому іноді можна отримати дуже класний досвід за дуже хорошу ціну. Далі, якщо хочете спробувати щось активніше, можна взяти урок серфінгу. На Плая де лас Америкас є дуже багато серф-шкіл, оскільки там ідеальні умови, щоб зловити свою першу хвилю. У місцевих серф-школах 2-годинний урок у невеликій групі коштує 35-40 євро. Ще одна важлива атракція – канатна дорога на Тейде. Квиток туди-назад для дорослого коштує 43 євро. Це варіант для тих, хто хоче піднятися вище і побачити вулкан зблизька та цілу кальдеру. Але квитки краще бронювати заздалегідь, бо місця можуть швидко закінчуватися. А якщо ви не хочете їхати самостійно, можна взяти автобусний тур до національного парку Тейде, наприклад, на захід сонця із спостереженням за зірками. Такі тури стартують від 70 євро. Що найважливіше, на Тенерифе багато найкрасивіших місць безкоштовні. Якщо у вас є авто, обов'язково виділіть час на національний парк Тейде, селище Маска, гірський масив Анага, скелі Лос Гігантес, пляж Лас Терасітас із піском Сахари, довгу набережну в районі Плая де лас Америкас, чорні вулканічні пляжі та натуральні басейни. І найкраще це те, що видові точки тут буквально на кожному кроці. Ви просто їдете дорогою, бачите красиве місце, зупиняєтеся, і перед вами краєвид, за який не треба платити жодного євро. Тому наш висновок такий. Якщо ви хочете бюджетніший відпочинок, на Тенерифе реально побачите дуже багато речей безкоштовно. Пляжі, гори, вулканічні ландшафти, містечка, набережні і видові точки. Але якщо хочете додати аквапарк, дегустації, човни до китів або організовані тури, тоді варто закласти окремий бюджет на розваги. На тиждень орієнтуйтесь так. Мінімально 50-100 євро на людину, якщо обрати 3-4 платні атракції. Комфортно 150-250 євро, якщо додати парки, зоопарк, дегустацію чи екскурсії. І активний відпочинок від 300 євро, якщо хочете і Сіам парк, Лоро парк, китів, Тейде і кілька додаткових активностей. Тут важливо вибирати не все підряд, а те, що вам справді цікаво. Бо Тенерифе може бути і дуже активною подорожю, і спокійним відпочинком. Все залежить від вашого стилю. А тепер давайте зберемо все в одну суму. У нашому випадку це була активна подорож на 8 ночей. І приблизно вийшло так. Переліт – 370 євро, житло – 325, оренда авто – 62,50, бензин – близько 50 євро, їжа, ринки, кафе і ресторани – до 250 євро,
розваги і платні місця 100, разом така поїздка на Тенерифе в нашому форматі виходить 1150 євро з людини. Це не найдешевший можливий варіант, але і не люксовий. Це комфортна, активна подорож, де ви не сидите весь час в одному готелі, а справді досліджуєте острів. Чи можна знайти дешевше? Звичайно. Якщо їхати дешевше, можна зменшити бюджет на житло, менше ресторанів, платних атракцій і більше супермаркетів. Якщо вже розійтися сильніше, легко вийти на чек і 2000 євро. І певно у вас вже постало питання, а чи не вигідніше взяти просто готовий тур? Я дивилась пропозиції туроператорів, і найдешевші тури на Тенерифе можна знайти від 600-700 євро з людини за тиждень. На перший погляд, тур виглядає набагато дешевше. Але тут треба бути чесними. Найнижча ціна – це найдешевші тури. І там не завжди будуть хороші відгуки, зручна локація, нормальний стандарт готелю чи умови, які вам справді підійдуть. Бо дешевий тур – це іноді вигідна пропозиція, а іноді просто компроміс. І тут немає однієї правильної відповіді. Якщо ви хочете прилетіти, мати готель, трансфер, харчування, басейн і мінімум організації, туроператор справді може бути зручним варіантом. Але якщо ви хочете самі вибирати житло, їздити по острову, зупинятися де хочете, пробувати різні місця і не бути прив'язаними до одного готелю, самостійна подорож дає реально набагато більше свободи. А що б обрали б ви? Готовий тур, де все організовано? Чи самостійну подорож, де ви самі складаєте маршрут? Напишіть в коментарях, бо нам реально цікаво, як ви зазвичай організовуєте свої подорожі. А якщо коротко відповісти на головне питання, чи Тенерифе – дорогий острів? Я би сказала, дорожчий, ніж здається, на перший погляд. Але дуже вартує своїх грошей, якщо не сидіти тільки в готелі. Бо найбільша цінність острову – це не тільки готелі чи ресторани. Це красивезна природа, дороги, океан, вулканічні пейзажі, пляжі, видові точки і відчуття, що за один день можна побачити кілька різних островів в одному. І дуже багато цього безкоштовно. Потрібно тільки ваш час, маршрут і бажання досліджувати. Тому, якщо ви хочете побачити Тенерифе активніше, але не хочете самі розбиратися з усіма деталями, наш канал вам у допомогу. У цьому відео ми порахували бюджет, а в попередньому великому випуску показали саму подорож. Тому, якщо ще не бачили, обов'язково подивіться його після цього відео. А якщо цей випуск був для вас корисним, поставте лайк, напишіть в коментарях, який формат подорожі вам ближчий, і підписуйтеся на канал. Адіос, амігос!